Діало – це удар по воротах. Удар з дальньої дистанції, але явно сили забракло цьому пострілу. Знаками нашого ютуб-каналу зараз небезпечний момент. Маткевич пробиває. Маткевич пробиває, але саме в ту позицію, де й перебував Назар Мигаль. Іван пенальті не поставив, тому що з такого відвертого поштовха в спину руками не було. Там ух, зараз який момент цікавий і хороший сейв від Назара Мигаля. Маткевич взяв ініціативу на себе. Для Динамо, звичайно, ще максимальні завдання стоять перед цим поєдинком. Завдання здобути 3 пункти. Яцик. Хороший удар. І м'яч таки залітає у сітку. Воріт не зумів відбити цей м'яч. Мигаль і Олексій Гусєв. Олексій Гусєв потрапляє в обійми партнерів по команді. Ось той судосущий Олексій Гусєв на 35-й хвилині. Відзначається забитим м'ячем. Олександр Яцик віддає результативну передачу. Гусєв вривається в вільну зону з позиції правого захисника, нагадаю, це робить. Прекрасно працює Олексій Гусєв, не дає суперникам. Ой-ой-ой, який момент зараз не використовує Олексій Гусєв. Потрібно піти до кінця. Ось дивимося ще раз. Яцик пробиває. Пробиває і непогано. І Гусєв, здавалося, мав забивати. Самба Діало робить скидку головою на Дмитра Кремчаніна. Кремчанін м'яч підбирає після невдалих дій Даценка. Пробиває по воротах і рятує команду від неприємності Назар Мигаль. Самба Діало в штрафному майданчику. Діало пробиває і не забиває Самба Діало. Ось я вже навіть паузу зробив десь в очікуванні першого м'яча Самба Діало в поточному сезоні, але ні. Хороша передача на Маткевича. Класний пас. Маткевич може вирішувати ситуацію на свою користь. Він не забиває. Добивання теж немає. Дмитро Кримчанін. Слесар. Хороша передача на Кримчаніна. Перед ним вільна зона. Кримчанін ближче до штрафного майданчика. Передача на Самба Діало проходить. І Діало не забиває в останній момент. М'яч вибиває з воріт. Захисник Вереса. Козлюк. Шух пробиває по воротах, але прямісінько по центру. М'яч летить. І в руки Дениса Ігнатенко. Зараз супер небезпечний момент. Біля воріт. Динамо найкращий шанс. Потрібно використовувати свої шанси для того, аби створювати більший запас. Значно впевненіше почувати себе на полі в останні хвилини. Зараз Діало пробиває якимось дивом. М'яч не залітає в ворота. Фантастика просто. Зоренко. Хороша передача на Самба Діало. Діало на замасі прибирає суперника. Пробиває по воротах. Рятує команду голкіпер. Рятує ще одного разу. Може лише хапатися за голову Самба Діало сьогодні. Справді Назар Мигаль інколи дивні речі виробляє у воротах.